Доброго інформаційного дня, кажемо нашим глядачам. Вівторок, 2 липня. Сьогодні Верховна Рада знову візьметься за правки до Виборчого кодексу. Більше 4,5 тисяч подано до цього законопроекту. Більше 1,5 тисячі пройшли депутати. Нагадаю, що до виборів, ну і, власне, до канікул, у народних депутатів залишилось лише 2 пленарних тижні. Цей та наступний. Марія Іонова, заступниця представника постійної делегації Парламентської асамблеї Ради Європи, з нами на зв'язку. Пані Марія, доброго ранку. Добрий ранок. Давайте почнемо з того, що з'явилася інформація, що Швеція приєдналася до демаршу 7 країн через повернення Російської Федерації до Парламентської асамблеї Ради Європи. От уточніть, будь ласка, чи велися перемовини з делегатами цієї країни, чи це було просто добровільне приєднання, і, власне, можливо, ще хтось з країн, з делегації ПАРЄ захоче приєднатися до спільної позиції уже 8 країн? По-перше, спільну заяву писали 7 країн, включаючи Україну. Дійсно, там питання було по Словаччині, але насправді то дійсно підписали саме делегації. Якраз ми зараз з ними координуємо дії, і ми плануємо, що може ще до нас приєднаються делегації інших країн. Тому тут питання, навіть я б сказала, що демарш зробили не ті 7 країн, а демарш зробила більше ПАРЄ, порушивши самі свої принципи. А ми 7 країн, ті в меншості, та, які саме наполягали і відстоювали на принципах і цінностях цієї міжнародної організації. 7 держав мають навіть підготувати спільну резолюцію щодо рішення ПАРЄ повернути повноваження делегації Російської Федерації. Коли можна очікувати таку резолюцію? І, до речі, от Швеція, я так розумію, доєднається до цієї резолюції? Ми, я ще раз говорю, не тільки Швеція, тобто проводимо консультації, більш-менш підтверджена Швеція. Але насправді, дійсно, тут немає ніяких непродуманих кроків. Це всі позиції, які узгоджуються, які заздалегідь готуються. І тому, звичайно, ми будемо діяти дуже відповідально. Пані Марія, тоді уточніть, будь ласка, з якими країнами ведуться ще перемовини? І от коли може з'явитися рішення щодо того, що інші країни доєднаються до цієї резолюції, яка готується на рішення повернути делегацію Росії в ПАРЄ? Тут зараз точно говорити важко, тому що, перше, ведеться робота на рівні парламенту, ведеться робота на рівні Міністерства закордонних справ. Тобто ми очікуємо, що все ж таки приєднається до нашої роботи, ми скоординуємо дії президента України. Ну, принаймні, ми очікуємо, як він буде діяти, ми не в курсі. Але насправді тут потрібно зараз всі інституції залучити і працювати в одному напрямку, єдиним фронтом. До речі, пані Марія, а представники української делегації в ПАРЄ зверталися до президента України з пропозицією, з проханням про зустріч? І якщо зверталися, то чи була реакція і коли планується така зустріч, якщо планується? Ви знаєте, всі ці 5 років українська делегація, представляючи різні політичні сили, різні фракції, ми завжди дуже плідно працювали, координували і узгоджували позиції з Міністерством закордонних справ і з президентом України. Де ми бачили, що дуже важка була ситуація, включався президент України на своєму високому рівні. Так само ми і в цей раз, скажімо так, зверталися для того, щоб узгодити наші, скоординувати дії, тим більше, що дійсно такі дзвіночки і вже посилені сигнали, що хочуть повернути російську делегацію, вони вже були більш голосними. І тому ми потребували більшої підтримки, скажімо так. А, на жаль, ми звертались двічі, ми не отримали відповіді, і тому українська делегація поїхала в Страсбург, ну, скажімо так, без узгодженої позиції між 3 інституціями. Але ми діяли в рамках наших повноважень, ми діяли в рамках статуту міжнародної організації Парламентської асамблеї Ради Європи, що ми жодним чином не порушили наші повноваження, які нам надаються, і не зробили якісь кроки, які би Україну, скажімо так, дискредитували. Навпаки, оця меншість країн, вони показали, що вони віддані принципам.
Пані Марія, і вчора президент України надіслав прем'єр-міністру Володимиру Гройсману листа про розгляд питання про притягнення до дисциплінарної відповідальності міністра закордонних справ Павла Клімкіна. На вашу думку, чи є за що притягувати Павла Клімкіна до відповідальності? Я нагадаю, що це за ноту, наче як не узгоджено з президентом, ноту щодо Російської Федерації про українських моряків. Ну, ви знаєте, перше, це точно не робить позицію нашої країни на міжнародній арені сильніше. І мені здається, що це більше те, що стосується передвиборчої, знову ж таки, історії, те, що стара влада, нова влада, тобто це така гра все одно для внутрішньої нашої ситуації в країні. На жаль, ці такі політичні ігри, вони роблять нашу країну слабше, особливо в контексті міністра закордонних справ. Тим більше, що, мені здається, більшість політологів, експертів, вибачте, ситуація з моряками нашими, вона абсолютно очевидна. І міністр точно знає, як захищалися, і юридична позиція готувалася Україна проти Росії. Тому просто прикро, що, може, президент не дуже розібрався, як МЗС готувала документи, як МЗС працювала, і що може бути Російській Федерації, які збитки вона може понести, якщо вона не буде виконувати рішення міжнародного трибуналу. Тобто тут, мені здається, просто треба більше розібратися. Насправді міністр діє в рамках тих директив, які йому дозволяли указ президента і документи президента. Пані Марія, і вчора Комітет Верховної Ради у закордонних справах схвалив рішення призупинити участь української делегації у сесії ПАРЄ до рішення Венеціанської комісії щодо повноважень делегатів від Держдуми Російської Федерації, обраних за участю мешканців Криму. Це швидше технічне рішення, адже українська делегація, власне, цього парламенту вирішила не повертатися в ПАРЄ. Чи хтось ще повинен, скажімо так, затвердити рішення української делегації не брати участі в засіданні в ПАРЄ? Ні, ви абсолютно праві, що затверджується парламент. Тут просто так зіпало, що наші повноваження завершуються. Я думаю, що хто б не був в нашій делегації, вони розуміли, що ми саме не припинили участь в парламентській асамблеї Ради Європи, а ми призупинили нашу участь в літній сесії для того, щоб провести консультації. І знову повертаємось до того питання, що ці консультації мають бути проведені на декількох рівнях. Тому дійсно українська делегація призупинила участь у літній сесії. І зараз тривають консультації, а рішення вже буде приймати український парламент. Це може бути ще парламент цього скликання, а може вже новий. До речі, щодо нового парламенту. Вочевидь, ви бачили рейтинги. Добре, поки що, скажімо так, ми розуміємо плюс-мінус тенденції, які політичні сили потраплять до Верховної Ради. Що можете теоретично сказати про можливу майбутню делегацію в ПАРЄ? На вашу думку, чи вдасться їй відстоювати українські позиції так, як відстоювала ваша делегація в парламентській асамблеї Ради Європи? Ну, ви знаєте, перше, я хотіла би зазначити щодо рейтингів. Просто зараз такі на міжнародній арені сигнали не дуже приємні. Там, де Україну обговорюють без України. Петро Порошенко ніколи не дозволяв нашим міжнародним партнерам обговорювати питання України без України. І тому це є тривожні сигнали. Що стосується рейтингів і нового парламенту, просто зараз ми бачимо, наскільки такі реваншистські сили відступають, як все скочується назад. І тут така тривога. Я хотіла би дуже бачити проукраїнський, проєвропейський парламент, ще більш, ніж він був в цьому скликанні. І, звичайно, щоб нова делегація досягла більшого, ніж наша делегація. Хоча відзначають, як парламентські асамблеї, так і експерти, що це була найсильніша українська делегація в Раді Європи. Пані Марія, я знаю, що ви поспішаєте Верховну Раду, зараз будете виступати Дякую. Перед народними депутатами. Дякую. Два слова, про що буде виступ? З яким зверненням звернетесь до своїх колег? Буквально за 10 хвилин. Це почуєте, вибачте, будь ласка, вже мушу набігти. Дякую. Дякую, пані Марії. Марія Іонова, заступниця представника постійної делегації парламентської асамблеї Ради Європи, була з нами на телефонному зв'язку.